Сумські байкери вирішили відзначити День вишиванки оригінально – мотопробігом у національному вбранні. Таким чином хочуть привітати зі святом всіх сумчан та гостей міста. Ну, ми цю акцію спланували, по факту, якщо чесно, за два дні. Мені напомнили, що у нас 21 числа в цьому році День вишиванки. Вот, так як це почти, дуже хотілося б, щоб воно стало національним праздником, і ми вважаємо, що це праздник на самом деле настоящих українців, щирих українців, ті, які підтримують традиції і культуру нашої країни. І дуже хотілося б, щоб люди побільше узнали об цій акції, тому ми вирішили зібратися з друзями на мотоциклах і просто провести маленький мотопробіг з возложенням цвітового пам'ятника Шевченка і роздачі ленточок з цвітом вишиванки, для того, щоб напомнити людям о тому, що все-таки Україна є країна, це є наші традиції, це є наша національна одежда, і дуже хотілося б, щоб люди, ну, як можна більше людей підтримували цей праздник в нашій житті. Праздник все-таки раз в году, і нужно это все-таки поддерживать, не сидеть дома, общаться с людьми, заниматься этим, ну, выходить в общество. Все-таки это интересно, это нужно делать. Что самое для вас означает День вышиванки? Ну, это как бы национальная какая-то традиция, ее нужно поддерживать, ее не нужно забывать, потому что, ну, если мы сейчас забудем, следующие наши дети тоже забудут, и этого уже помнить не будут. Это наша жизнь, и мы должны это помниться. Катю, ви така тендітна жінка. Чому вибрали для себе такий, ну, небезпечний вид чи хобі? Ну, це любов. Це пройшло в один міг. Я не любила мотоцикли, поки я їздила ззаді. Коли я сіла за руль, я сказала, це моє. Мені срочно потрібен мотоцикл. Через день я його купила. І тепер це, ну, я не можу без нього. Вишиванки – це такі обереги, як символи здоров'я, щастя нашої історії. Коли її одягаєш хоч в будні, хоч в свята, чувствуєш якусь відповідальність за свою історію українську. Хочеться поширити її в маси. І зробили невеличкі такі сувенірчики і будемо їх сьогодні роздавати. Колона проїдеться вулицями міста, потім байкери покладуть квіти до пам'ятника Шевченку та будуть роздавати невеличкі презенти із національною символікою для сумчан.